Прогноз погоди на четвер, 24 серпня. Схід сонця, 6 година рівно. Захід, 19 година 48 хвилин. Місяць у Терезах, четверта місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,9. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 38,9 у 2007 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 24 серпня 2017 року в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 38%. В Миколаєві нічна температура плюс 13 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 11, плюс 14 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 25 градусів.